У світі існує тільки одна легальна шпаргалка. І це твій конспект. Але не такий, а такий. Структурований, лаконічний. Твій. Отож, правило номер 1. Таблиці, малюнки, схеми. Якщо твій конспект можна розмістити у декількох таблицях, це хороший конспект. За ним можна дуже швидко і легко знайти потрібну інформацію. Правило номер 2. Виділяй головне. Конспект – це не про переписування. Шукай ключові слова. Ярослав Мудрий князював у Києві 35 років. З 1019 до 1054 року. Головну увагу Ярослав приділяв внутрішнім проблемам, а також відбудові країни та захисту її кордонів. У 1036 році він розбив і відкинув назавжди від Києва Печенігів. Ярослав розбудував Київ, спорудивши величезне місто Ярослава, головною окрасою якого стали Золоті ворота та Софійський собор. І третє правило. Зроби конспект своїм. Веди його так, щоб тобі було зручно ним користуватися. Тепер ти в курсі, як писати конспекти. І на десерт – українська народна приказка. Чим менше твій конспект, тим краще. Я Юлія і ми команда «Я в курсі». Привіт!